Область – Запорізька. Локація – Запоріжжя. Роботодавець – Запорізький колегіум номер 98 Запорізької міської ради Запорізької області. Посада – педагог-організатор. Обов'язки – планує й організовує позаурочну навчально-виховну роботу з учнями. Умови праці – оптимальні. Вимоги – вища освіта. Заробітна плата – від 9 тисяч гривень. Область – Запорізька. Локація – Запоріжжя. Роботодавець – ТОВ «Сплавресурс». Посада – енергетик. Обов'язки – забезпечення безперебійної роботи енергетичного обладнання. Умови праці – оптимальні. Вимоги – вища освіта. Заробітна плата – від 7 тисяч гривень. Область – Запорізька. Локація – Запоріжжя. Роботодавець – ТОВ «ГСС». Посада – хімік. Обов'язки – контроль органолептичних та фізико-хімічних показників. Умови праці – оптимальні. Вимоги – вища освіта. Заробітна плата – від 9 300 гривень. Область – Запорізька. Локація – Запоріжжя. Роботодавець – відокремлений підрозділ Запорізький машинобудівний завод імені Омельченка. Посада – слюсар із складання металевих конструкцій. Обов'язки – здійснює збирання, регулювання, випробування. Умови праці – оптимальні. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – від 12 тисяч гривень. Область – Запорізька. Локація – Запоріжжя. Роботодавець – ТОВ «Піар-агенція «Четверта влада». Посада – менеджер, управитель з реклами. Обов'язки – організовує роботу з рекламування послуг. Умови праці – оптимальні. Вимоги – вища освіта. Заробітна плата – від 10 тисяч гривень. Область – Запорізька. Локація – Запоріжжя. Роботодавець – акціонерне товариство «Запорізький завод феросплавів». Посада – електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Обов'язки – ремонт та обслуговування трансформаторів електроустаткування. Умови праці – шкідливі. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – від 12 тисяч гривень. Область – Запорізька. Локація – Запоріжжя. Роботодавець – відокремлений підрозділ Запорізький машинобудівний завод імені Омельченка. Посада – слюсар, ремонтник. Обов'язки – ремонтує, монтує, демонтує, випробовує та регулює особливо складне великогабаритне устаткування. Умови праці – оптимальні. Вимоги – професійно-технічна освіта. Заробітна плата – від 12 тисяч гривень. Область – Запорізька. Локація – Запоріжжя. Роботодавець – приватне акціонерне товариство «Ера ТДЛ». Посада – швачка. Обов'язки – пошив поліпропіленових мішків. Умови праці – допустимі. Вимоги – повна загальна середня освіта. Заробітна плата – від 8 тисяч гривень.